НАУ – найбільший авіаційний заклад вищої освіти в Україні. За понад 90 років існування університет випустив безліч кваліфікованих фахівців, які працюють в понад 140 країнах світу. До структури НАУ входять 5 навчально-наукових інститутів, 10 факультетів, 6 коледжів тощо. Навчання проходить не тільки українською, але й іноземними мовами. У нас навчаються майбутні пілоти, оператори повітряного руху, спеціалісти інженерно-технічного складу, кібербезпеки та IT-сфери, фахівці з міжнародних відносин, юристи, екологи та хіміки, дизайнери та архітектори, менеджери та логісти, а також лінгвісти та психологи і багато інших фахівців. Національний авіаційний університет входить до найкращих закладів вищої освіти України. Навчання в НАУ – це не тільки перспективи в майбутньому, а й цікаве, наповнене студентське життя прямо сьогодні. Обирай НАУ! Навчайся з найкращими!